я офігів, Валера. Я офігів. Не введи мене в оман. Кулі марро башуфе фіге. Ну, чесно кажучи, я з вас трішки офігів, що ви найбільше за цей тиждень офігіли з розслідування про Зеленського в Омані, ну, але нехай так. Значить, ми про нього трішки поговоримо, але це історія вже нового глави Офісу Президента Андрія Єрмака. А я от хочу трішки поговорити про минуле Андрія Богдана, бо від його звільнення я якраз найбільше офігів. І офігів я тому, що коли я читаю указ, який абсолютно ніяк не пояснювався, звільнити Богдана Андрія Йосиповича, я думаю, ніхуя, не для того мама квіточку ростила. Якщо хтось не пам'ятає, я нагадаю, Андрій Богдан не мав права очолювати адміністрацію президента. Він був люстрований, як велика шишка в кабміні Миколи Азарова. І... В принципі, адміністрація президента згадана як посада, яку не може люстрована людина очолювати. Тим не менше, Зеленський з самого старту продемонстрував своє ставлення до закону. Яке полягає десь приблизно у фразі «який закон, якщо я хочу?». Богдана призначили, закон, не закон, думка суспільства, не думка суспільства. І одним з головних адвокатів того, що Богдан мав право очолити адміністрацію президента, був нинішній генпрокурор Руслан Рябошапка. Якщо говорити з юридичної точки зору, то закон поганий. Закон неякісний. Коротше, Богдан був настільки незамінімий, що заради нього на закон просто наплювали, і Зеленський дав йому статус своєї улюбленої дружини. І далі Богдану прощалося абсолютно все. Наприклад, відпочинок в Сен-Тропе з зашквареними людьми. До сірого кардиналу міністерства поїхав найвпливовіший представник нового офісу президента. І злив інтересів України на користь Януковича і Азарова. У цій справі він був старшим юристом уряду Азарова. Ось він на судовому процесі. Через Андрія Богдана і його інтриги звільнився секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Данилюк. З прямими обвинуваченнями. Є люди, в яких є конфлікти інтересів. Ну, Андрій один з них. Коротше, всього за пару місяців на Андрія Богдана назбиралося стільки фігні, що його не те, що Офіс Президента, його земля мала би виплюнути. Але коли журналісти напряму питали Володимира Зеленського, коли ви там збираєтеся нарешті звільнити цю зашкварену людину, Зеленський відповідав ось так. Якщо ми доведемо, що Богдан порушує закон, ви його звільните? Я тільки що пообіцяв, що... Що порушує? Доведіть, покажіть. Та він сам звільниться, якщо він порушує закон. Давай. І от, коротше, без жодного шуму тепер Андрія Богдана звільняють, президент просто підписує указ, ніхто нікому нічого не пояснює, і багато хто кричить там «Ура, ура, нарешті Йосиповича звільнили». Так от, ніфіга не ура, тому що заради того, аби Богдан, в принципі, 9 місяців всього пробув на посаді, наплювали на закон, ігнорували абсолютні зашквари, прощалися з людьми. І тепер не ура, тому що звільнили його не через це все. Звільнили його просто через підкилимні ігри, в результаті яких переміг Андрій Єрмак. І ось тепер ми будемо переходити до Оману. Тому що Андрій Єрмак був з Володимиром Зеленським вже на початку січня в Омані. Отже, якщо хтось не знає, на початку року Володимир Зеленський втіхаря поїхав собі відпочивати в Оман. Жодних офіційних повідомлень про це не було, просто раптово злили фоточку, на якій він там в готелі, значить, з кимось сидить про щось тре. І ось всією цією поїздкою Офіс Президента напускає стільки туману, що в принципі важко розібратися, що там було, для чого, з ким він там зустрічався. Тепер проект журналістських розслідувань «Схеми» випускає матеріал, в якому припускається, що Зеленський там міг зустрітися, не факт, що зустрівся, але міг, з високопоставленим російським ГБшником Патрушевим. І ось після цього Офіс Президента, значить, возгорається, що ай-яй-яй, це все неправда, ми будемо подавати в суд, все це лож і провокація.
Ну окей, припустимо, це все неправда, але цю ситуацію створили ви. Ви створили контекст, в якому все це виглядає дуже вірогідно. Ви з Оманом завралися по самі гланди. І ось тепер глава Офісу Президента Андрій Єрмак пише на своєму Фейсбуці: «Ми абсолютно готові звітувати перед суспільством, ми готові відповідати на будь-які запитання журналістів». Так от, раніше треба було. Раніше треба було розповідати прозоро і звітувати, чого і за які кошти, і навіщо, і з ким зустрічатися летів Зеленський в той Оман. Не треба було вітати Владимира Путіна з Новим роком. Серйозно, вітати главу держави-агресора, яка вбиває українців, вітати його з Новим роком. І тепер одразу після виходу сюжету схем дзвонити Володимиру Путіну і щось з ним там перетирати. Ну, вибачте, хлопці з Офісу Президента, вам, по-моєму, пора самим в дзеркало подивитися і подумати, а ми тут часом на Банковій не офігіли? Офігіли. Я ж кажу, що до Нового року попрацюємо і все.